На Євромайдан я вийшов, тому що я киянин, тому що я українець. І від початку, скажімо так, панування старої влади, велика частина України, і я, який причисляю себе теж до тієї частини, була незадоволена. І насправді причина те, що не була підписана асоціація, це формальна причина. Ми всі були незадоволені з старої влади, старого президента, і Київ я ніколи не хотів. Це всі знають. Тому моє рішення було таке натуральне, друкове і абсолютно природнє. Це перший крок до того, що люди самоорганізувалися. Це не робила жодна політична сила, жодна політична партія. Люди зараз вийшли. До того часу, поки нас не стане 100 тисяч, жодного силового контакту не піддайтесь на провокацію. Моє бачення майбутнього ще тільки формується, і це дуже велике завдання для всіх нас, якою буде наша країна. Єдине, я хочу, щоб громадянину в цій країні було зручно і щоб він міг повністю реалізовувати свій потенціал. Я відношусь з глибоким чувством любви к моїй родині, к моїй стране, к моїй ненькій Україні. Слава Україні! Героям слава!